časné haj, časné haj. Na spáca henta oso, pomiluj sám. Усі його завдання – це поміщіть лахам. Разом він і ти досягнете мети. Він особливий. Мерші спецагенти ОСО. Агент ОСО. Усе буде гаразд. Має все зуміть, плюшевий ведмідь. Тренуватися, не полохатися. Усе як має бути. Особливий! Швидше, ОСО! Агент ОСО! Молодець! Агент ОСО! ОСО! Агент ОСО! ОСО! Спецагент ОСО!